Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. На жаль, знову доводиться розпочинати сумного. Черговою непоправною втратою для української спортивної спільноти стала загибель гандболіста Сергія Чуприни, якому було 43 роки. З кінця липня минулого року він вважався зниклим безвісти після бою за Роботине, а наприкінці березня стало відомо про його смерть. Сергій був віце-чемпіоном першої ліги України з гандболу, переможцем універсіади серед збірних команд Вишні Вінниччини та капітаном збірної команди свого регіону. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Внаслідок атаки дронами камікадзе іранського виробництва з боку Російської Федерації постраждала спортивно-тренувальна база футбольного клубу «Дніпро», що у Придніпровську, на якій зараз тренується спортивний клуб «Дніпро-1», на щастя. Прямого влучання у будівлю не було. Всі руйнації завдані ударною хвилею. У комплексі повилітали вікна та деякі двері. Одне з тренувальних полів майже згоріло. То ми їдемо, то ми не їдемо, зрештою, краще останнє. Президент Всеросійської федерації вітрильного спорту Сергій Джиєнбаєв повідомив, що низка лідерів збірної не братиме участі у кваліфікаційних турнірах перед Парижем 2024 з патріотичних міркувань та через відсутність адміністративної та консультативної підтримки. Натомість головний тренер збірної Росії з вільної боротьби Ханджимурат Гацалов висловився щодо участі російських спортсменів на Олімпіаді у нейтральному статусі. Росіянам не звикати виступати на іграх у нейтральному статусі. Раніше їх вже позбавляли прапора та гімну через допінговий скандал у Сочі 2014. Натомість міцніє маразм у президента Олімпійського комітету Росії Станіслава Познякова, який виступив заявою, який звернувся до Міжнародного Олімпійського комітету про перенесення ігор з Парижу в іншу країну, адже його мерка Ідальго не хоче допускати до змагань спортсменів з Росії та Білорусі. Українські тенісистки сестри Людмила та Надія Кіченок з Дніпра, які з серпня минулого року вперше разом вийшли на корт з перемогою 6-4, 1-6, 10-8 над інтернаціональним дуетом американки Софі Чанг та Іфань Сюй з Китаю, стартували у парному розряді тенісного турніру WTA 500 в Чарльстоні. У чвертьфіналі вони з'їдуться з тандемом зі Сполучених Штатів Америки Медісон Кіз та Тейлор Таунсен. Форвард іспанської Жерони та збірної України з футболу Артем Довбик, який забив 2 м'ячі у крайньому матчі чемпіонату Ла Ліги Бетісу, увійшов до символічної збірної за підсумками 30-го туру Примери. Артем лідирує у переліку найкращих бомбардирів першості. Його активі 16 голів і 5 асистів. Наразі Довбик став першим українцем, який забив більше 15 м'ячів в топ-5 європейських лігах за останні 18 років у сезоні 2005-2006 років у серії А. Андрій Шевченко провів за Мілан 19 м'ячів. Володимир Костюк з дитячо-юнацької спортивної школи з опорних видів спорту Дніпровської міської ради, тренери-викладачі Сергій Попов і Григорій Білик посів друге місце в опорному стрибку на етапі Кубка світового виклику зі спортивної гімнастики в окремих видах гімнастичного батопорства серед дорослих FIG World Challenge, який завершився у турецькій Анталії. На Майорці в Іспанії стартувала 53-та регата на призи принцеси Софії, етап Кубка світу з вітрильного спорту. Це один із небагатьох випадків, коли всі 10 олімпійських класів змагатимуться разом напередодні найбільшої події 4-річного циклу – Олімпійськими іграми в Парижі. Дніпропетровщина представлена там спортсменами Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності та яхт-клубу «Січ» у класі 470 екіпаж, Єгор Самарін, Єлизавета Василенко у класі «Ілка-6» Софія Науменко. Дніпровці вдало виступили на чемпіонаті Європи зі змішаних єдиноборств ММА, який завершився в столиці Сербії Білграді. Денис Лушпаєв зі спортивного клубу «Леон», тренера Олександра Сокола, завивав золоту нагороду у своїй віковій категорії. 4 медалі вибороли і вихованці 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради спортивного клубу «Сварог». Срібними призерами стали Назар Шульгін, Кіра Волященко і Ярослав Чеботарьов. Бронза у Артура Іващенка, Данило Афоненко, Даніл Фещенко та Олександр Кучер провели по 3-4 поєдинки, здобули чудовий досвід, але, на жаль, цього разу на п'єдестал пошани не зійшли. Ми вітаємо наших спортсменів, їхніх батьків і наставника Микиту Безгінова. Зухвалий дебютант Дніпровська Ukraine Team стала переможцем традиційного чергового 11-го за ліком відкритого зимового турніру з футболу Кубок Максима Білого, на старт якого у нинішньому сезоні вийшли 24 команди.
Услід за своїм попередником, неофіційним узвичайним зимовим чемпіонатом Дніпропетровської області Кубком Миколи Кудрицького на стадіоні Олімпійські резерви нашого міста відбувся фінальний матч, трохи менших за статусом, втім одних з наймасовіших за кількістю команд учасниць на теренах України, чергових за ліком регіональних змагань 11-го традиційного відкритого турніру з футболу пам'яті Максима Білого, на старт якого у порівнянні з попередніми роками, не забуваємо про війну, вийшло як мінімум удвічі менше колективів 24, що втім не може не тішити, які переможця і призерів визначали у два етапи. І на фініші отримали нового володаря трофею, яким став дебютант Дніпровська Ukrainian Team. Зрештою, якщо поглянути на підбір виконавців команди, то відразу багато чого стає зрозумілим, адже вона укомплектована виконавцями, за плечима яких виступи на професійному рівні. Голкіпер Бобровський, польові гравці Приземлін, Крутенко, Волков, Саблін та інші, які можуть суттєво впливати на перебіг подій у будь-якому поєдинку. До фінального матчу у них все було доволі гарно, зрештою і він не обіцяв якихось проблем, попри те, що Царичанська Оріль, завсідник турнірів обласного масштабу, похизуватися такими футболістами не могла. Вона вирішила взяти бажанням, молодістю, азартом, швидкістю. Зрештою, не можна було відмовити хлопцям і в тому, що вони були непогано підготовлені фізично, технічно і тактично. Зрештою, протягом 90 хвилин основного часу поєдинку і декількох компенсованих, кожен суперників так і не зміг скористатися своїми козирями і перевагами, і, як водиться говорити, у футбольному світі кожен з них на перемогу так і не награв. Нічия 0-0. І за регламентом змагань долю зустрічі, а з нею і трофею, мала вирішити серія після матчевих пенальтів. Усі п'ять основних виконавців з обох боків безпомилково били з позначки. Ось Лавренцов з Орілі на шостій схибив. З його пострілом впорався голкіпер Бобровський, який і приніс звитягу українській команді з Дніпра. Хочу щиро подякувати Збройним силам України, що завдяки їм ми можемо проводити такі турніри, розвивати молоді таланти, взагалі хоч трошки якось розвіюватись від війни. Що стосується турніру, початок у нас був дуже невдалий, ми програли перших дві гри, але далі ми зібрались, вийшли з групи і дійшли до фіналу. Ну, так сталося, на превеликий жаль, що сьогодні ми програли, але ми не зупиняємось на цьому, будемо рухатись далі і завжди будемо йти тільки до перемог. Тому хочу попривітати команду нашого суперника Ukraine Team з перемогою. Бажаємо далі їм гарних перемог, а так, слава Україні! Після традиційних слів подяки на адресу Збройних сил України та привітань учасникам фінального поєдинку і арбітрам, виконавчий директор Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко вшанував сім'ю Максима Білого, вручивши вдові Ані букет квітів, після чого сини Максим і Артем удостоїли срібних медалей фіналістів турніру пам'яті їхнього батька, футболістів Царичанської Орілі, які на згадку про змагання отримали і пам'ятний гравертон за друге місце. Це дуже важкий та цікавий був турнір. Я в ньому приймав участь вперше, так що для мене це перша перемога у цьому турнірі. Та нічого, в принципі, як завжди, як звичайний турнір. Мабуть, найважливіше на сьогодні – це те, що ми маємо змогу такі турніри грати, ми маємо змогу виступати тут завдяки Збройним силам України. Тому, дякуючи їм, є і трофеї, є і все. Будемо сподіватися, що найважливіша перемога буде у нас попереду. Далі, за схожими схемою і сценарієм, золоті нагороди були вручені дебютанту і водночас переможцю турніру Ukrainian Team, яка протягом нього змогла сповна використати головні свої переваги і звести до мінімуму недоліки. Вдова Максима Білого Аня презентувала капітану команди Андрію Бобровському гравертон з чемпіонським надписом, після чого герой фінального поєдинку отримав від синів Максима і Артема красень кубок за перемогу у змаганнях, які ось вже понад десятиліття стали невід'ємною складовою частиною календаря зимового сезону Асоціації футболу Дніпропетровської області. Ми тримаємо рівень, тримаємо руку на пульсі, і всі бажаючі, хто змогли, хто сьогодні не захищає нашу державу, а грає у футбол, всі прийняли участь. Дякую сім'ї Максима Білого, яка кожне нагородження приходить, діти нагороджують, приймають участь у цих змаганнях. По-перше, це пам'ять видатного футболіста, футболіста нашого, якого пам'ять ми завжди шануємо. А по-друге, це вже кубки, медалі, які здобувають команди. Ну і, звичайно, це підготовка до сезону, який вже незабаром візьме свій старт, офіційний чемпіонат області та чемпіонат міста Дніпра.
Апогеєм фінального матчу і урочистої церемонії нагородження стало традиційне фотографування на згадку, на загальну світлину. Про розіграш і підсумки 11-го Кубка пам'яті Максима Білого сезону 2023-2024 років. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.